Гутен Мокен. З вами сплетні у Вароші. Я, Роза Пасульова. Всі ми знаємо, що почався сезон сливок, зелених сливок. І ми вас хочемо попередити, а насамперед показати першу ситуацію, яка закінчилась летальним ісходом. І зараз ми вам покажемо нашу першу постраждалу до летального ісхода. Стопе! Сливки є? Не є! А кит найду! Что, простите? А кит найду! Вообще-то мы уже снимаем. Вот ми увидели першу ситуацію до летального ісходу. Зараз ми будемо позирати ситуацію після летального ісходу. Приступимо. Ай! Трапи! Никайте, ми розібрали ситуацію і ми увидели, що було після летального ісходу. Ну що, з вами були сплетні Вароша і я, Роза Пасульова. Auf Wiedersehen. Усьо.